У Львові спалахнула маршрутка з пасажирами просто під час руху. Вогонь гасили 10 рятувальників. Що саме сталося і чим усе закінчилося, дізнаємося від Галини Якушко. Комунальний автобус номер 5А після робочого дня повертався у парк. У салоні було двоє пасажирів. Раптом водій відчув різкий запах горілого. На зупинці випустив пасажирів, зайняв ліву смугу руху і зупинився перед світлофором. Вийшов із салону та відімкнув акумулятор, після чого почалася пожежа. Пожежа виникла в моторному відсіку автобусу під час його руху. В салоні автобусу пасажирів не перебувало. Водій до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів намагався сам ліквідувати пожежу за допомогою вогнегасника. Проте це йому не вдалося. Вогонь знищив обшивку автобуса, пошкодив сидіння. Основні комплектуючі, такі як двигун та коробка передач, уціліли. Чому виникло загорання, поки що з'ясовують. Проблема цих лазів, це не тільки ці машини, інше, а в тому, що обшивка там з пінопластом. Тому, як тільки задимілося, як пішов вогонь, якщо б в вогоні не було пінопласту, я думаю, що водій міг би локалізувати цю пожежу, і там не було б нічого такого страшного. Автобус пройшов технічний огляд. Несправності ніхто не виявив. Його виготовили 8 років тому. Місцеві активісти запевняють, тоді виробники не встигали виконати замовлення, тому проводку робили на швидку руч. Тепер же за автобусами потрібен належний догляд. Вони просто були на ізоленті. Коли в нас багато виробництва робилося, це робилося ляптя. Періодично треба дивитися до електричної частини, до осних вузлів. Подріт може відійти, особливо у нас у Львові. Бруківка є, воно все дребіжить, воно може відійти і в будь-який момент може закоротити. Тобто це просто належно треба було з періодичністю дивитися. Коли пошкоджений автобус зможе знову вийти на маршрут, поки не ясно, як і те, скільки львів'янам доведеться заплатити за його відновлення. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер Львів».